Вони не відповідають повністю, тобто вони не повністю відповідають. Що в них не так? Але хорошо, що вони є. Ну, що тобто, в них не так тоді? Що в них не так? Це моменти, які неодноразово там писав на офіційну їхню електронну пошту і в усних розмовах з їхніми спеціалістами спілкувався. Тобто є загальне правило про вивіску, чим вона відмінна від реклами. І є обмеження в 3 метри квадратних. До 3 метрів квадратних це є вивіска. Ну, ще є інформаційні показники, тобто не можна на вивісці писати дешеві там якісь послуги. Тому що дешеві – це вже реклама. Ти рекламуєшся, а не покажеш, як ти називаєшся. Низькі ціни в аптеках. Аптека низьких «ц» в свій час, да, оце букву «ц» все обрізала, бо ціни там, вони натяк... То це міська рада заборонила, так? Чи це загальноукраїнські норми? Взагалі, закон про рекламу, він... Трошки має натяків на основні поняття, що таке вивіска, а вже міські норми, вони регламентують, точно розписують, що таке вивіска, до якої квадратури. От. Що вивіска – це фактично назва закладу і, або пояснення про її види діяльності. Наприклад, ремонт взуття. Супер, да? Це є вивіска. Найкращий ремонт взуття – це є рекламна назва. Ага. В тій самій квадратурі, з тих самих матеріалів – це буде рекламна конструкція, яку треба погоджувати через виконавчий комітет, робити дозвіл. В іншому – це паспорт вивіски, який погоджує виключно архітектор. І, власне, оце про що я кажу, є норма в 3 метри квадратних. А коли йде якесь приміщення скромніше, невеличке, де 3 квадрата – це пів фасада того закрити, да? От кав'яренька якась там, де там 2 метри фасадного приміщення, ну ясно по логіці, що там лаконічно буде виглядати вивісочка там пів на пів метра. Але це не прописано. Ну, тобто виходить, що отакі от речі, які можна було би прописати розумним великим цим, щоб людина розуміла правила поведінки, коли в неї невеличкий фасад. От, їх можна прописати, над цим треба попрацювати. Тобто ти маєш на увазі, що люди хочуть багату таку вивіску на невеликому приміщенні? Так, а я не можу відмовити. А я хочу так, бо все-таки в приміщенні, в замовників ще збереглося це питання, це таке поняття більше, яскравіше. Я хочу, щоб я відмовляв їм і показував ось правила, ось наш дизайн-код по вивісках по місту. Він чіткий, таке пройде, інші варіанти не пройдуть. І, власне, в цих в деталізації, в математичній точності, як що має в конкретних випадках дотримуватись, оцього не вистачає цим правилам. Це вимагає допрацювання. Те саме з архітектурними пам'ятками, те саме з об'єктами, які не включені в, там, в перелік під захистом, але вони становлять якусь там цінність історично, візуально. Їх теж як такого переліку немає додаткового на місцевому рівні. А на що це впливає? Бо по них якраз має діяти правило, що тільки прозорі буковки. Так? Бо ж можна гарний, лаконічний, суцільний лайтбокс робити. Але по ньому відмовлять, бо, ну, типу, бо оці правила вітають десь так от між експертами, але вони не прописані. Тобто вони не допрописують багатьох нюансів от сучасності, що не відповідали би тенденціям оцих правил, дизайн-коду і тому подібне.